Щойно відкачали воду, а вона знову набирається. Через сильні зливи вінницьким тепловикам доводиться виконувати подвійну роботу – боротись із підтопленням траншей і, головне, замінювати застарілі мережі. Якщо зважати на погоду, довелось би зупинитись на кілька тижнів. Строки зжаті. Плануємо чим більше поміняти теплових мереж по місті Вінниця. Ну і самі розумієте, несприятливі погодні умови, треба працювати, тому що можуть бути зсуви ґрунта, а це пошкодить дорожнє полотно. На додачу до погоди ще й складна ділянка. Труба проходить поперек вулиці, а під землею електричні кабелі у 10 тисяч вольт. Тож просто прокопати не вдасться. І тут тепловики йдуть на хитрість, майструють піку. Це така деталь, яка предназначена для прокола труби під дорогу. Металеву піку одягнуть на трубу, щоб всередину не потрапив ґрунт. Загалом на ділянці по вулиці Замостянській планують прокласти комунікації довжиною у 300 метрів. Завдяки цій новій прокладці виводиться з експлуатації ділянка приблизно 460 метрів теплової мережі в аварійному стані по вулиці Довженка. Там старі труби вже себе віджили, а постійні пориви додавали клопоту як міськтеплоенерго, так і мешканцям. Стара мережа експлуатується приблизно років 40. Ви бачите, що труба зношена, вона вся в корозі, вкрита корозією, і для подальшої експлуатації вона не придатна. Нові труби попередньо заізольовані, а відтак захищені від тепловтрат. І навіть попри масштабні роботи, які проводить міськтеплоенерго, тарифи на опалення у Вінниці чи не найнижчі в Україні. Приміром, за одну гігокалорію одесити, кияни та херсонці платять на 250 гривень більше, ніж вінничани. Як бачать споживачі, тариф на послугу знову не піднімається, але наші працівники працюють, роблять все для того, щоб покращити надання послуги як централізованого опалення. Це ми робимо на наступний опалювальний сезон, проводимо дані роботи, та на гаряче водопостачання покращимо якість послуг. Але є проблема з розрахунками споживачів, тому хочемо звернутися до споживачів, щоб вони розраховувалися вчасно та в повному обсязі за спожиті послуги. На цій ділянці роботи планують завершити до кінця травня. Загалом по місту цьогоріч мають замінити майже 5 кілометрів мереж. Ірина Дідух, Сергій Кошарський, новини телеканалу «Віта».